З 1 січня, як мінімум на 10 років, в Україні забороняється вивіз сосни за межі держави. Згідно чинного закону про мораторій на експорт лісоматеріалів, у необробленому вигляді тимчасово до 2027 року так званий ліс-кругляк не можна вивозити за межі митної території України. Дозволяється експортувати лише пиломатеріали. Нагадую, з 2015 року аналогічне вето діє на експорт так званого твердого лісу, зокрема дуба і граба.